вами Віка Тян, і сьогодні я знімаю відео. Я вам сьогодні розкажу, що робити на природі, якщо скучно і їжа ще не готова. Ну що, поїхали? Співати під музику. Ще по тих штуках. Run. Можна ще жарити шашлики. Можна до речі приїжджатися в всякі крики. Треба епічно ще й впасти. Тоді, ой, я надіюсь, що вам сподобалось це відео. Ставте лайк,